Затриманими виявилися троє жителів Йорданії. Цьогоріч вони закінчили навчання в одному із вінницьких університетів та до кінця липня планували залишити територію України. Із потерпілим 24-річним вінничанином вони певний час товаришували. Він на замовлення нових септо-друзів привіз із-за кордону автомобіль. Вона їм не сподобалась, і вони вирішили, що він тепер їм винен кошти. Спочатку мова йшла про $3000 США, які він мав їм повернути, але в подальшому вони цього хлопця, незаконно утримуючи, вивезли за межі міста, почали його катувати, бити і заставили його написати боргову записку в розмірі $40000 США. Вінничанина зловмисники утримували у орендованій міській квартирі. Тероризували не лише юнака, а й всю його родину. Вони поставили мене на щочок, якщо я не дам до такого періоду, то буде дуже великий проблем. Ми близькі привезли їм дуже велику суму на той момент, це було $40000, і постійно вони з кожним днем требували гроші. Затримані заперечують будь-які звинувачення. Чому ви здесь? Я не знаю, чому я здесь. Я біля машини, вони задержали мене. Зловмисників оперативники карного розшуку затримали під час передачі потерпілим решти боргу. Наразі усі троє осіб знаходяться в ізоляторі тимчасового тримання. В діях даних осіб вбачаються ознаки злочину за трьома статтями. Це вимагання, незаконне позбавлення волі та незаконне привласнення паспорта громадянина України. Затриманим загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком до 7 років. Ельвіра Бондаренко, Дмитро Степанов, ТНВ.